11 лютого на Вінниччині з робочим візитом перебував міністр охорони здоров'я України Ілля Ємець. Столичний гість відвідав фельдшерсько-акушерський пункт села Жежелів Козятинського району, а також Черепашинську лікарську амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Ознайомився з роботою Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні. Будучи в Жежеліві, Ілля Ємець пообіцяв зробити операцію на серці 6-місячній мешканці цього села. 9 років тому міністр врятував життя Діані Михальчук, також жительці Вінницької області. Вона сьогодні дякувала кардіохірургу. Складну операцію на серці 6-місячному немовляті пообіцяв зробити власноруч міністр охорони здоров'я Ілля Ємець. Перебуваючи з робочим візитом у селі Жежелів Козятинського району, він відвідав тамтешній фельдшерсько-акушерський пункт. Користуючись нагодою, селищний голова звернувся до високопосадовця з проханням допомогти дитині. Міністр зазначив, що операції він проводить кожного тижня, тож обов'язково прооперує немовля. Ця дитина, я її думаю, що найближчим часом так прооперується. А щоб ви знали, ну я думаю, що це ні для кого не секрет, що центр дитячої кардіології та кардіохірургії, так, коли відокремився від Академії медичних наук, це було 2003 рік. Так, ні жодної копійки на операцію на серці, можете перевірити, так, не взяв ніколи. В рамках візиту Ілля Ємець відвідав також Черепашинську амбулаторію сімейної медицини. Роботою закладу столичний гість залишився задоволений. Він нагадав, що Вінниччина стане однією з трьох областей, у якій планують запровадити пілотний проект з реформування медичної галузі. Реорганізація торкнеться і умов оплати праці. Зарплата медиків залежатиме не від чисельності мешканців села чи койко-місць у закладі, а від кількості та якості послуг, які надає кожен лікар. Ця форма фінансування, вона є застарілою. Чому? Тому що весь світ, так, він фінансує медичну послугу, а не будь-яке ефемерне ліжко. Або навіть, якщо люди всі здорові. Розумієте? В селі. Буває таке чи ні? Буває. А буває взагалі, що є катастрофа. Розумієте? А фінансування таке саме. У Черепашинцях на міністра чекав приємний сюрприз. З квітами його зустрічала вдячна пацієнтка, якій 9 років тому він врятував життя. У 2002 році, 16 січня, він зробив операцію складну дуже і врятував мої доці життя. Ознайомився міністр охорони здоров'я України із проблемами, які існують у селах. Серед них досить гострою є відсутність лікарів. Досвідчені кадри йдуть на пенсію, а молодь в селах працювати не хоче.